Підготовчі роботи та будівництво стартували на початку цього року. За цей час підготували ділянку, звели 2 поверхи палацу і розпочали зведення 3-го, каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Плануємо до 1 липня 3 поверхи цілком завершити бетонування. Підрядник має виконати ці роботи. Завершуємо наступного тижня забивання повністю всіх паль, які передбачалися на цьому об'єкті. Це порядку десь 750 паль мало бути забито, із них вже на даний час десь 700 є забитих. Завершуємо роботи також по трансформаторній підстанції. За його словами, цього року планують повністю змонтувати каркас фізкультурно-оздоровчого комплексу та спортивної арени. В першу чергу треба інженерні мережі підтягнути. Це буде питання і світло, і водопостачання, і каналізації, і водовідведення. Такі основні роботи, які теж треба буде провести для того, щоб працювала дана споруда. Кошторисна вартість палацу спорту становить 283 мільйони гривень. Наприкінці минулого року держава виділила 54 мільйони гривень, які цього року освоїли, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, з міського бюджету цьогоріч взяли 28,3 мільйони. 27 чекають від держави. Треба, починаючи з наступного року, 2020-2021 рік, виділяти щонайменше по 100 мільйонів гривень. Наприклад, якщо місто може потягнути половину цієї суми, але друга половина – це має бути допомога держави, це має бути допомога області. Будівництво палацу спорту є доцільним, адже потреба в великому приміщенні для проведення спортивних змагань завжди була. Про це каже перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області Віктор Флентін. За його словами, поява палацу спорту дозволить проводити змагання високого рівня у Хмельницькому. Завдяки тому, що в нас гарне транспортне сполучення, ще дійсно ми бачимо потреби, немає аеропорта, то до нас залюбки їдуть спортсмени з різних міст, навіть з-за кордону. А от такого зала, будемо говорити, потужного і який би відповідав сучасним вимогам, у нас такого немає. Потреба в такому залі є. Це є перспектива як розвитку видів спорту, та є перспектива розвитку самого міста. Повністю завершити роботи планують до кінця 2021 року. Леся Боровець, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.